Скелет людини. У тілі дорослої людини налічується 206 кісток, а у тілі дитини – 300. Скелет поділяється на осьовий скелет та додатковий скелет. Осьовий скелет сумарно налічує 80 кісток. Череп має 22 кістки, під'язикова кістка, 6 слухових кісток, хребет налічує 26 кісток та грудна клітка 25. В свою чергу до складу додаткового скелета входять аж 126 кісток. 4 кістки плечового поясу, 60 кісток верхніх кінцівок, 2 тазові кістки та 60 кісток нижніх кінцівок. Давайте більш детально розглянемо осьовий скелет. Першою складовою є череп. Він складається з двох відділів – перший мозковий та другий лицевий. Мозковий череп має 8 кісток – непарні, лобова, клиноподібна, потилична та решітчаста, і парні тім'яні та скроневі кістки. Лицевий або вісцеральний череп налічує 14 кісток, 6 пар парних кісток, а саме носова, сльозова, вилична, верхня щелепа, піднебінна та нижня носова раковина, і 2 непарні, а саме леміж та нижня щелепа. Також до осьового скелета належить одна під'язикова кістка і пара слухових кісток. Інша частина осьового скелету, а саме хребет, налічує 26 кісток, 7 шийних хребців, 12 грудних, 5 поперекових, 1 крижова і 1 куприкова кістки. Останньою складовою осьового скелета є грудна клітка, яка складається з грудини та 12 пар ребер. Тепер можна розглянути складові додаткового скелета. Спочатку ми розглянемо кістки плечового поясу і кістки, що належать до верхньої кінцівки. Перша пара, що належить до плечового поясу – це ключиця. Інші дві кістки – це ліва і права лопатки. Тепер більш детально розглянемо кістки верхніх кінцівок. Плечова кістка, променева кістка, ліктьова кістка, зап'ясток, в який входить 8 кісток на кожній руці, п'ясток, в який сумарно входить 10 кісток з обох верхніх кінцівок, та фаланги, яких загалом налічується 28 штук. Тепер перейдемо до кісток тазового поясу та кісток, що належать до нижньої кінцівки. Весь тазовий пояс складає лише одна пара кісток, а саме пара тазових кісток. Тепер більш детально розглянемо кістки нижніх кінцівок. Стегнова кістка, наколінок, великогомілкова кістка, малогомілкова кістка, заплесно, в яке входить 7 кісток на кожній нозі, плесно, в яке сумарно входить 10 кісток з обох нижніх кінцівок, та фаланги пальців, яких загалом налічується 28 штук.